вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». А темою сьогоднішнього дня буде огляд та шляхи вирішення найактуальніших проблем Тернопільщини, які виокремили громадські активісти нашого краю та народні депутати України. Отож, поруч зі мною сьогодні депутати Верховної Ради України Наталія Кацер-Бучковська, Остап Єднак та Ганна Гопко. Вітаю вас, панове, у нашій студії, вітаю на Тернопільщині. Отож, сьогодні ви презентували у нашому краї проект чи кампанію, чи такий громадський рух «Включайся». Що під собою так розуміється під цим словом, так, під цим проектом чи під цією кампанією, і звідки виникла ідея? Чи надто нагально зараз саме є розпочинати таку активну діяльність на місцях, в областях, так, скажімо, а не з Києва? Пані Ганна. Дякую, пані Ганно, за запитання. Дорогі тернополяни, дуже приємно, що після Житомира, Івано-Франківська ми приїхали на Тернопільщину для того, щоб із громадськими експертами, активістами, журналістами проговорити, як можна вирішувати місцеві проблеми. Вранці ми побували на сміттєзвалищі і побачили, як в тонах сміття пропадають і кошти, як забруднюється земля, і ми побачили своєрідне море. Море, де багато чайок, таке море сміття, але, знову ж таки, ми подумали, чому ця проблема досі не вирішилася в місті, чому тут немає сміттєпереробних заводів. Ми вже зустрілися із головою обладміністрації, з головою обласної ради, будемо зустрічатися ще з мерією для того, щоб скомунікувати і скоординувати всі ці зусилля, щоб нарешті питання побутових твердих відходів вирішувалося в місті. І наша ініціатива якраз «Включайся». Це заклик до кожного небайдужого до долі своєї громади, свого району, міста і області в цілому вирішувати ці проблеми, які є. Не тільки екологічні проблеми, це проблеми також певних монополій, які є, і ми маємо про них говорити, на перевезення. І нас не завжди влаштовує якість транспортних маршруток, і хочеться, щоб вони були кращі. Аптечних магазинів, де ціни на ліки часом вже сягають, як в ювелірних магазинах. Тому ми якраз хотіли закликати людей, щоб вони включались, і як депутати ми готові допомагати. Депутатськими запитами, своєю присутністю на засіданнях комісій, коли немає доступу до місцевих бюджетів, і про це ми чули, як виділяється земля. І також сказати, що з 23 лютого запрацював закон про поіменні голосування в місцевих радах. І ми якраз і закликаємо активістів контролювати кожне рішення, як депутати різних політичних сил, присутні в місцевих радах, голосують за виділення землі, які бюджетні питання лобіюють. І це якраз і є. Включайтесь і не будьте байдужими. Слідкуємо, я переконана, що так наше тернопільське активне громадське середовище слідкує за тим, як голосують наші депутати і хто за що ми бачимо на табло. Щодо сьогоднішнього проєкту, так, ви виокремили кілька важливих питань, які запропонували вирішити громадські активісти. Чому саме громадське таке середовище досить вузьке, так, на мій погляд, сьогодні? Питання, напевно, до пані Наталії, оскільки ви з нашої області, наша краянка. Чи ці питання, які були виокремлені як найважливіші, на ваш погляд, найважливіші, так і давайте їх наголосимо, що наші громадські активісти вважають першочерговим, що потрібно вирішити, що їх не влаштовує в нашій області? Добрий вечір. Я ще хотіла б наголосити на важливості такого формату спілкування, як спілкування з громадськістю політиків. В першу чергу, нам дуже важливо знати, які є проблеми на місцях. І я сьогодні також почала свій візит з візиту рідного Бучича, з візиту Бучицького району, шкіл, садочків і розуміння, які є, власне, проблеми у людей і як вони бачать його вирішення. І, звичайно, ми бачимо велику таку різницю між сприйняттям проблем загальнодержавного масштабу і того, що відбувається на рівні району, міста, окремого села. Тому однією з ключових проблем, виділеною громадськими активістами, які сьогодні були присутні, це є якраз комунікація влади і людей. Це є той вакуум, така криза довіри. От, і, власне, ми почули це як одна із проблем, яку можемо вирішити. Іншою проблемою важливо, це є проблема екологічна, це є проблема сміттєзвалищ, про яку вже говорила Ганна, в області, і, зокрема, в Тернопільському районі. І, відповідно, сьогодні ми цю проблему обговорювали і з міською владою, і також запропонували перші кроки, яким чином їй можна поставити питання її вирішення. І третя проблема, на мою думку, яка є ключовою, це, звісно, створення робочих місць, розвиток економічного потенціалу, який можна вирішувати в контексті перших двох.
Тобто те, що в нас на Тернопільщині найнижчі заробітні плати по всій Україні, я думаю, що це одна з перших проблем, яка, в принципі, мала би бути і мала би звучати, так? Тому що середня зарплата, ну, так, якщо ми не маємо гідної заробітної плати, то нам і про все інше думати якось, ну, не доводиться, напевно. Давайте повернемося до саме цих шляхів вирішення. Тобто ми визначили проблеми, які люди запропонували. Ви пропонуєте своє бачення, своє вирішення, свою участь. Тобто, яка ваша участь в вирішенні цих проблем? Ну, ви тільки що згадали про низькі зарплати в регіоні, і це створює величезне напруження і невдоволення людей. І навіть побутують якісь думки про третій Майдан, але якщо я не помиляюся, блаженніший Любомир Гузар, він казав, що Майдан 2 в Україні ще не закінчився. І 2 роки тому ми з Ганною створювали у Києві після Революції Гідності реанімаційний пакет реформ. Сьогодні в Тернополі ми започатковуємо подібну ініціативу співпраці громадськості, експертного середовища, представників бізнесу і політиків в тому, щоб включити народ в вирішення своїх нагальних питань. Таким чином, фактично, трішки знявши, можливо, це невдоволення владою, адже буквально декілька місяців тому ми обрали місцеву владу, зокрема на Тернопільщині, так. Але якщо ми говоримо про проблеми побутового сміття, то це є приклад того, що перед виборами ця проблема актуалізується, всі обіцяють з нею боротися, а сьогодні ми приїжджаємо до місцевої влади, і ніхто не знає, як її вирішити. Натомість з громадськими активістами ми чітко визначили, як ми можемо зробити, щоб впродовж 6 місяців ми провели круглий стіл, де зібрали обласну раду, обласну держадміністрацію, місцеву владу, щоб вони не перекидали відповідальність один на одного, активістів, експертне середовище і напрацювали дорожню карту поводження з твердими побутовими відходами в регіоні. Ми, як народні депутати, також зобов'язалися також вирішити на законодавчому рівні у Києві прийняти відповідні закони, впродовж 6 місяців напрацювати спільну концепцію, бо зараз є багато різних законів. Тому таким чином ми мобілізовуємо всі ресурси можливі для того, щоб вирішувати проблеми на місцях. Бачите, ви кажете, хочете залучати громадськість, аби люди були активнішими, щоб вирішувати там власні проблеми. Але ми вибрали владу, ми вибрали вас, щоб ви вирішували наші проблеми. Тому я думаю, що на законодавчому рівні було б набагато простіше, враховуючи сміттєзвалища, так, несанкціоновані. Ну, можливо, вам відомо, що лише 10% сміттєзвалищ, так, мають документацію, мають паспорт. І зрозуміло, що ніхто, ніякий інвестор не може прийти і не може десь зробити додаткову сміттєсортувальну лінію і чи взяти участь, так, в якийсь, можливо, відкрити завод чи ще щось, тому що немає нормативної бази, аби все-таки ці сміттєзвалища мали відповідний документ. Тобто все починається зверху, як на мене. Абсолютно вірно, але в парламенті ми можемо відзвітуватися, ми прийняли сотні законів, але люди не відчувають вирішення їхніх проблем на місцях. Тому ми саме тут зараз з активістами намагаємося зрозуміти, як ті закони повинні працювати на місцях. Екологічний день. Тут дуже важливо, що ми побачили, що в Житомирі, що в Івано-Франківську, у Львові, тут, що вже є 16 законопроєктів, як вирішити проблему твердих побутових відходів, їх накопичення, забруднення територій. І ми зрозуміли, що потрібно ініціювати один день в парламенті, повністю присвячений екологічним проблемам і їх розв'язання завдяки законодавчим інструментам. І це будемо пришвидшувати і від Міністерства охорони довкілля, і від профільного екологічного комітету, який, зокрема, представляє Остап, де він є секретарем цього комітету, щоб в порядок денний внести і сказати, що це вимога людей, яких ми почули, ми відвідали сміттєзвалище, і тепер будемо пришвидшувати процеси на законодавчому рівні. Ну, ви погоджуєтеся, що, напевно, найбільша проблема сміттєзвалищами, напевно, в Києві. Тобто, щоб починати по всій Україні, в кожному обласному центрі ця проблема не вирішується. В кожному обласному центрі забруднюється довкілля, незрозуміло, куди йдуть фільтрати з тих сміттєзвалищ, вони забруднюють криниці і травлять людей, горять сміттєзвалища, і ця проблема по Україні не вирішується. Обговорюючи її в Тернополі, в Івано-Франківську, в Житомирі, і, зокрема, в Києві також з 5-м полігоном ми також займаємося вирішенням питання. Ми можемо справді найкращі практики поводження з відходами запропонувати країні. І дуже важливо включити також кращий досвід міжнародний, який є. Зокрема, Японія, Швеція, у них всередині міст є сміттєпереробні спалювальні заводи, які пройшли всі тести на те, щоб не забруднювати довкілля, бути безпечними для мешканців, які живуть в місті. І тому наше якраз і завдання, щоб нарешті місцева влада
не переключала відповідальність на різні рівні, тому що це проблема і для міста, і для області актуальна. Так само національного рівня влада нарешті сіла і вирішила на законодавчому рівні. Плюс можливість для тих компаній, які хочуть інвестувати закордонних, чи це з Японії, чи Швеції, чи сюди, щоб вони прийшли. Тобто наше якраз завдання – пришвидшити всі ці процеси. Але дуже важливо, що ми сьогодні обговорювали не лише питання екологічні. Ми говорили, як дуже правильно сказали, інвестиції. Готується інвестиційний форум в Тернополі. Це один з важливих інструментів для того, щоб міжнародні донори, щоб для того, щоб інвестиційні компанії прийшли сюди і можливість об'єднаних територіальних громад представити свої проекти. І вони вже готуються, була зустріч по тим проектам. Ми готові залучати сюди ті міжнародні організації, які працюють на проєкти децентралізації, бо дуже багато коштів завдяки тим змінам в видатковий бюджетний кодекс, який ми внесли ще в кінці 2014 року, вже в 2015-му відчули збільшення надходжень. Особливо ті громади, які знаходяться на трасі, де є заправки, і вони вже отримали від цих акцизів більше надходжень. Але дуже багато не знають, що робити. Як писати ці заявки, конкурс проєктів. І ми також обговорювали про те, що ми готові надавати підтримку, щоб були приклади конкретних проєктів, відновлення там млину, запуск якогось мікрозаводу, тому що Тернопільська область, вона як сільськогосподарська, аграрна, вона має величезні перспективи, і сюди треба залучати. Ну, погодьтеся, ще враховуючи так децентралізацію, багато чого, багато яких процесів гальмує законодавчий рівень, так що багато ще не прийнято нормативно-правових документів, багато законів, щоб ефективно працювати. Тому що ми на Тернопільщині, як ніхто, знаємо, відчуваємо, в нас найбільше створено громад, 26, і розуміємо, що вони є нерівноцінні за своїм фінансовим становищем, так, і десь комусь потрібно допомагати. І ми на цьому, як кажуть, зуби з'їли. Тому потрібно, я думаю, десь ініціювати, щоб на законодавчому рівні швидше приймалися всі відповідні закони, щоб ми могли розуміти, як зараз у нас мають проблеми районні лікарні, так, тому що громади об'єдналися, фінансування не пішло. Дуже багато є проблем, які повинні вирішити народні депутати, проголосувавши за певні закони. До речі, наступний тиждень сесійний, що важливого він передбачає. Так, можливо, все-таки я сьогодні читала, що звільнення генпрокурора, щось таке. Я думаю, є такі першочергові завдання, на які усі українці чекають. Чекають, щоб десь депутати свою діяльність пожвавили на законодавчому рівні. Ну, щодо законодавчих ініціатив і щодо того, що ми прийняли, які результати. От важливим ще також аспектом, особливо в цій області, є те, що всі ми повинні ставати більш енергоощадними. І минулого року, тобто оскільки збільшується вартість енергоресурсів, відповідно, українці, промисловість повинна більше заощаджувати і ставати більш енергоефективною. Тому що фактично кожен українець споживає 3 рази більше енергоресурсів, ніж середньостатистичний європеєць, а наша промисловість споживає в 4 рази більше, ніж середньостатистична промисловість. Тому це є проблема загальнонаціонального масштабу і також нашої енергетичної незалежності. Тут дозвольте за мене погодитися, тому що ми багато декларуємо про енергоефективність і енергоощадність. З іншого боку, наш уряд нам зробив великий подарунок і надав субсидії, які повністю гальмують процес енергоощадності. Люди переходять з твердопаливних котлів зараз, так, це до цієї теми вашої, так, на газ, тому що на газ дають величезну субсидію, яка ще накопичується, і невигідно. Так, якщо ми навіть порахуємо 2-поверховий будинок, потрібно 10 тисяч гривень на опалювальний сезон витрачати на дрова. А субсидії надають, і ми платимо 150 гривень в місяць. Тому одним так це до слова щодо енергозбереження. Тому десь, можливо, потрібно щось відкоригувати наступним кроком, кроком реформування системи субсидій повинна бути їх монетизація з тим, щоб домогосподарство отримало не субсидію на конкретний вид палива і як зменшення ціни вартості цього палива, а повинна бути саме субсидія, яка надається, і вже сама сім'я домогосподарства буде вирішити використовувати її на енергоощадні заходи, там замінювати вікна, утеплювати стіни, чи використовувати її на інші заходи. І це буде великим стимулом енергоефективності, і це є в планах нашого уряду. Але якщо ми говоримо про законодавчу роботу, ми представники Верховної Ради України, минулого року ми прийняли пакет законопроєктів, який дозволить залучати інвестиції, це є створення енергосервісних компаній, саме муніципальні об'єкти, такі як школи, садики. І вже на сьогодні Європейський банк реконструкції і розвитку запроваджує пілотні проекти стосовно модернізації і запуску роботи енергосервісних
сервісних компаній. Тобто це механізм, коли громада не тратить власних коштів, а тільки надає можливості інвестору інвестувати в енергоощадні заходи, а відповідно отримувати свій прибуток з різниці в економії. І це є дуже великий крок вперед, саме так стала енергонезалежною Польща. І, відповідно, я думаю, що за цим напрямком ми вже зробили певні кроки. Я хочу, щоб ми частково ще повернулися до проекту, тому що сьогодні багато, напевно, було зроблено. І одним з актуальних питань було те, що, як кажуть громадські активісти наші, відсутня співпраця громади, громадськості, громадських активістів з владою. Чи, ну, я не знаю, так чи це думка більшості, так, але, в принципі, ви це обговорювали. Чи були якісь напрацювання? І все-таки, чи це проблема Тернопільщини, чи, можливо, в інших областях, де ви були, чи плануєте бути, також десь цю проблему обумовлюють? Тому що я десь цю тезу, можливо, не зовсім підтримую, але якщо громадські активісти кажуть, що так, вона відсутня, то що вони сьогодні пропонували і що, як ви плануєте це вирішити? Ну, це, до речі, цікаво. Цікаве таке явище на Тернопільщині, оскільки, наприклад, в попередніх регіонах проблеми носили більш такий побутовий характер, можливо, на Івано-Франківщині це вирубка лісів людей турбувала, і ми там знайшли доволі цікаві рішення, і, зокрема, відходи. А Тернопільщина, от справді, таке відчуття, що, можливо, останнім часом, чи останніми роками, справді, можливо, що не було ефективного діалогу між місцевою владою та громадськістю. Частково ці проблеми, я думаю, буде сприяти, зокрема, об'єднання територіальних громад, коли громади будуть більш відповідально ставитися до своєї влади, і влада буде більше поважати права громадян. Але на рахунок обласної влади, обласної держадміністрації, ну, ми напрацювали, насправді, сьогодні з активістами можливості, як можна контролювати ефективно бюджет і публічні кошти. Були напрацювання дуже цікаві місцевих аналітичних центрів, які ми, можливо, навіть піднесемо на національний рівень такі практики. Тому Тернопільщина тут теж має можливість бути таким унікальним явищем, де може налагодитися ефективна співпраця громадян та влади. Я думаю, що питання більше зневіри. Тобто люди, коли говорять, що вони не співпрацюють з владою, просто вони це уособлюють зневірою, що зміни, які так чекали, що вони будуть швидкими після Революції Гідності, після крові, ситуації на Сході, що влада буде менш корумпована, більш дієва, бо війна не є виправданням того, чому так повільно просуваються реформи. Навпаки, це додатковий стимул побудувати сильну армію, відновити економіку, щоб держава ставала міцнішою. Але тут є певна стара система, така монополізована, і там меншість активних людей, які після Майдану, мільйон людей, вони пороз'їжджались по своїх домівках, різні села, містечка, міста, і вони не змогли швидко впливати, і навіть місцеві вибори, оскільки дуже багато політичних проєктів скористалися місцевими активістами, як обличчями для довіри, пройшло їх мало, а все одно тих суттєвих змін не відбулося. Тому наш якраз і заклик був, що ви включайтеся, бо боротьба за побудову сильної держави, вона не така швидка, як протест, коли ми сунули Януковича, але це не означає, що ми відразу поміняли всю країну. І це якраз і є завдання, включатися на таку певну боротьбу вдовгу, втривалу кампанію, і це важливо було, щоб замість зневіри появився такий енергійний оптимізм на щоденну важку роботу з контролю влади, з забезпечення того, щоб вона стала підзвітною, більш відповідальною. І без цього неможливо нам дорости до рівня цивілізованого суспільства, коли влада буде боятися там забудовувати парк центральний. Я з вами цілком погоджуюся, ну, але до кого тоді апелювати? Ми зараз спілкуємося, я спілкуюся з представниками влади. Тобто до кого нам ще апелювати? Хто винен? Тобто, що отак все відбувається. І от чи цією, можливо, нинішньою зустрічю, так, цим проектом, можливо, десь планує бути в майбутньому політична сила нова за вашою участю і керівництвом? Ну, власне, ми пропонували, зокрема, сьогодні активістам, з нами був присутній директор, керівник школи державного управління, тому що, знову ж таки, тернополяни нарікали на те, що влада недостатньо фахова, мається на увазі місцева виконавча влада. І є проект, який, можливо, ми теж будемо реалізовувати на Тернопільщині, щоб підвищувати рівень і готувати, можливо, майбутніх державних службовців. Також ми розуміємо, що політика в Україні не є досконала,
чому я не є член жодної політичної сили, тому що я наразі не бачу таких політичних сил, де я міг би справді себе реалізувати і не працювати просто між виборами, від виборів до виборів. Тому також ми активістам запропонували школу молодого політика, яку організовує Міжнародний республіканський інститут, щоб підвищувати рівень і якість політики в Україні, і політики в Україні на місцевому, на регіональному і на державному рівні. На фоні того, що зараз відбувається з коаліцією, з урядом, так, можливо, є більш нагальніші проблеми, так, нагальніші питання зараз щодо так, коаліції, уряду, що потрібно так вирішувати на рівні Києва? Ви розумієте, якщо ми зараз будемо у Києві і думати коаліція, уряд, генпрокурор і так далі, а люди тут мають невирішені свої проблеми і свої питання, і думатимуть, навіщо ми цих людей обрали і привели до влади, якщо вони з нами не комунікують, не контактують і не працюють, ну, це не є вихід. Наступний тиждень пленарним будемо працювати в парламенті. Через тиждень ми далі будемо їздити і спілкуватися з людьми. Я думаю, що це паралельні процеси. Одна – це законодавчі, де ми маємо призначити нового прокурора, але більш гідного і справді професійного, не як ми вже бачили Махніцького, потім ми бачили Ярему, потім ми бачили Шокіна і нульові результати Генеральної прокуратури. Ми так само маємо говорити про політичну відповідальність. Бо оці сварки ми вже бачили у 2004 році після Помаранчевої революції і результатом стало прихід до влади Януковича. Тому не потрібно наступати на граблі Помаранчевої революції. І наш якраз і заклик, що зараз немає жодних перешкод, щоб парламент продовжував працювати. Бо нам потрібно серед тих пріоритетів отримати безвізовий режим, щоб наші громадяни могли без віз, не втрачаючи кошти, відвідувати сусідні країни. Нам потрібно продовжити санкції проти Росії. І це надзвичайно важливе завдання, бо це один з найбільш ефективних інструментів в непростій війні з Росією, яка ще має потуги, щоб витримувати ці санкції і запаси. Нам потрібно домагатися зрушень на Сході, щоб не було замороженого конфлікту, і домагатися присутності миротворчої місії ООН, поліцейської місії Європейського Союзу, повертати контроль над україно-російським кордоном. Тобто є реальні виклики перед державою Україна, яка на 25-й річниці незалежності мусить вирішити і війну, і побудувати економіку, і побудувати сильні громади. Оце і має бути обговоренням, і те, що ми якраз ці вимоги від людей почули, і будемо формувати порядок денний, а не з'ясовувати, які амбіції якої малесенької партії, чи яких тих лідерів, які вже 20 років в політиці, призвели до анексії Криму і далі продовжують між собою сваритися. І тому, відповідаючи на ваше питання навіть щодо політичних партій, то потрібно змінювати середовище, змінювати виборче законодавство. В минулому році, коли ми ухвалили державне фінансування політичних партій як спосіб боротьби з політичною корупцією, це один з маленьких кроків. Тепер потрібно обмежувати рекламу, щоб на олігархічних телеканалах не з'являлися політичні проекти. І тоді це будуть з'являтися партії знизу, де люди будуть мати довіру до цих партій. Вони самі будуть співучасниками. Я була в Британії на з'їзді консервативної партії. Там люди горді, що вони належать до цієї партії, бо вони знають, що ця партія має конкретну програму. Вона не залежить від якогось лідера, який, якщо завтра зміниться, партії не стане. І тому суспільство теж має дорости до такої рівня відповідальності, розуміти, що партія – це лише інструмент формування державної політики. І от якраз під час цього ми обговорюємо, наскільки суспільство має брати відповідальність, впливати на владу, організовуючи різні акції, контролюючи бюджети. І це одне з завдань. Я думаю, що політична оця безвідповідальність, чи ця криза, назвімо її парламентську, урядово-парламентська, це заклик до всіх політиків, які давно уже при владі. Схаменіться, і під час українського тижня в Брюсселі було дуже чіткі меседжі. Нам потрібна політично стабільна Україна, де гілки влади між собою ефективно працюють на ті вимоги, які є в людей. Досить вже вимагати перевиборів, як деяким силам хочеться, і так далі. Це абсолютно деструктивно і проти інтересів особисто держави. Особисто ви готові сформувати так, чи навіть очолити політичну партію? Зараз, враховуючи цю ситуацію, коли ми бачимо різні десь політичні рухи, дисбаланс, політичні сили, чи не на часі? Ви знаєте, я думаю, що на часі вирішувати ті завдання, які є перед державою. Це ключове. Має бути діючий парламент. Кожен день ми маємо змінити регламент, щоб і п'ятниці стали робочими до вичерпання порядку денного. Всі дні. А не так, що 6-та година, депутати розходяться і ще 20 питань не розглянути. І ми говоримо про реформу парламенту як інституції. І це одне з тих викликів, що має бути. Тобто є законопроекти, ви апелюєте, тобто все просто щось гальмується, так? Є, і нам дуже важливо навіть зараз, щоб люди по регіонах не впадали в стан зневіри.
що все пропало, бо політики цьому сприяють. Вони мають на увазі показати, що все погано. От ви сьогодні, ви фахово розібралися з субсидіями, і у вас не патерналістська, споживацька політика, дайте нам все безплатно, медицину, освіту, газ і так далі. От ви вже нарешті зрозуміли, що сильна держава і енергонезалежна від Росії – це не дармоїдські субсидії. Звісно, треба підтримувати тих людей соціально вразливих, надаючи їм можливості вижити. Але люди повинні розуміти, яка ціна газу, що потрібно збільшувати видобуток власного газу, зробити нафтогаз не корумпований, а прозорим з бюджетом. І от коли будуть такі обговорення, мені дуже приємно, що ось ви в Тернополі, ви реально оцінили ситуацію і пропонуєте. Наталя, як депутат, запропонувала монетизацію під конкретні групи, щоб уряд не страдав, як деякі політики заробляють собі просто дивіденди політичні від популізму, тарифи і так далі. Але свого часу вони підписували газові контракти з Росією, заганяючи нас в борг. Вони на засіданні РНБО пропонували одні варіанти вирішення проблеми з Криму, а на каналах розповідали інше. Тому от люди нарешті мають розбиратися, де популізм, а де державницькі інтереси, і де енергонезалежність. Ще я тут дуже хотіла додати один дуже важливий аспект. От ми говоримо про регіональну політику, те, що люди повинні самі давати знати ті болючі точки, які є на місцевому рівні. Тому що ми теж реагуємо певним чином ситуативно. От був запит, була проблема там, в конкретного дитячого садочку, ми там, в конкретного дому престарілих ми відреагували. Тобто це ми також повинна бути взаємокомунікація. Тобто одні питання там, на державному рівні, а на місцевому рівні люди повинні бути активніші і активніші. Стукати, щоб відчинили двері. Ну, я погоджуюсь, але так, я думаю, що наші жителі Тернопільщини активні, часто до нас приїжджають наші народні депутати, тобто є комунікація, є співпраця в багатьох містах Тернопільської області, запроваджено навіть бюджет участі, тобто ми самі маємо право, маємо кошти, так, 1 чи 2% від бюджету десь розподіляти на ті потреби, які вважає громадськість за потрібне. Тобто, ну, я думаю, що поки що не все так безнадійно. Ми не зовсім втратили віру так, в те, що ми, може, маємо так, якийсь вплив, і те, що громадськість має вплив на владу, ми бачили так, що було на Майдані. Я думаю, що не забуде влада те, що вона є носієм бажань народу. Так? Тобто, що. Ще хочу запитати, от, реагуючи на ту ситуацію, яка зараз є, країні, на мінімальні заробітні плати, так, на те, що багато людей не те, що зневірені, а те, що навіть і злі, так, є і затримки з зарплатами, що робиться з профтехосвітою. Оце все, що ви зараз можете людям сказати, так, щось десь пообіцяти, щось, коли чекати ліпшого економічного становища, так, що ми бачимо, як ми залежні від валюти, від усього, чому гальмує МВФ додатковий транш. Тобто ми зараз в надто критичній ситуації. З 1 квітня знову піднімається на 53% плата за газ. І я думаю, що багато питань, якщо я не поставлю вам ці запитання, мої глядачі нас не зрозуміють. Можна я коротко відреагую? Нам давши також колегам можливість висловитися. Тобто стосовно траншу. В першу чергу Міжнародний валютний фонд працює з країнами, працює стабільно з країнами, дає політичну стабільність. Тому заради продовження фінансування і співпраці з Міжнародним валютним фондом нам потрібно зараз збалансувати і стабілізувати політичну ситуацію. Тобто вийти з тієї так званої парламентської чи урядової кризи. Ну, ви з фракції прем'єрської, так? Так. Яка доля уряду і що, і яка участь? Я думаю, що тут найбільша участь уряду в цьому дисбалансі, напевно. Уряд зробив відповідну заяву, і я думаю, що їх всі знають, що вони мають намір продовжувати працювати і відповідно реалізовувати ту програму реформ, за яку вони взялися. Зараз питання є за парламентом, а в основному це за деякими фракціями парламенту, які повинні визначитися або дати своїх представників уряд, які вони там називають технократичним, або запропонувати якісь свої власні варіанти. І стосовно соціальних стандартів, тому що я думаю, що це також дуже цікавить громадян, які нас слухають. Тобто в вересні місяці вони були підвищені 13%. І також, якщо буде продовжена програма МВФ, в травні місяці може бути очікуватись там 10-15% повищення соціальних стандартів, які є, в принципі, в планах уряду, але це за умови продовження програми МВФ і також за умови того, що ми от перейдемо цю політичну нестабільність. Але 10% він не знає, чи наші глядачі дуже втішаться. Ні, дуже важливо сказати, що нам важливо не просто позичати кредити від МВФ. Нам потрібно запустити власну економіку. І тому, от коли ми лобіювали закон про заборону експорту кругляка, вивезення деревини, а натомість
завезення сюди обладнання, щоб запрацювали деревообробні підприємства, щоб була переробка. Тобто все залежить від моделі економіки. Ми орієнтуємося на високотехнологічну, експорт-орієнтовану економіку, коли тут будуть переробки, тут буде IT, продукти. Пані Ганно, ви... Оце важливо. Ми не обіцяємо, ви, я зразу кажу, ті, хто обіцяють по 500 багато євро... Тих, хто... на такій позиції, як ви, тих, хто так має таку ж ціль, таку ж позицію, і що ми можемо розраховувати на більшість, чи яка буде коаліція, скажімо, щось таке. Тому що, бачите, ваші постулати ніби правильні, так, ми погоджуємося, але чи багато? Ми будемо сподіватися, що все-таки в парламенті буде більшість депутатів свідомих, політично відповідальних, які не будуть розгойдувати ситуацію в країні, а будуть розуміти, що і наш курс гривні, і економіка залежить від політичної стабільності, перш за все. На вашу думку, прем'єр має залишатися цей, чи, можливо, мають бути зміни? Я вважаю, що дуже важливо уникнути реальної кризи і помилок 2004 року. Тому, якщо потрібно, щоб зміна уряду повністю і для того, щоб продовжила роботу коаліція і були формати, значить, треба йти на цей крок. Треба... Я голосувала за відставку прем'єра. От, і я думаю, що дуже важливо, щоб політичні партії виховували альтернативу. Бо в нас така ситуація, що, виявляється, немає альтернативи заміни. Так не повинно бути. В 45 мільйонах людей мають бути люди, які, якщо один не влаштовує кандидат, або він має негативну оцінку, значить, повинен бути інша людина, яка візьме на себе відповідальність, і держава буде далі працювати. Без перевиборів економіка буде працювати, довіра буде західних партнерів. Це якраз і питання підготовки кадрів, щоб ми не залишалися в ситуації, що або цей, або взагалі пропало. Ну, що ж, бажаємо, щоб таке все відбулося, як ви кажете, щоб була все-таки політична стабільність, тому що від цього залежить все і наш, можливо, добробут. Так, далі співпраця з Міжнародним валютним фондом, так, ситуація і на сході країни. Так що, бачите, ми від того відштовхуємося, що все через політичну якусь дестабільність. Тому бажаємо вам сили, натхнення, мудрості і вдалого наступного парламентського тижня. Це була програма «Тема дня». Ми спілкувалися з народними депутатами України. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.